цвіти лей, то біль тривог це бачила не раз. Коли нам гірко, ми йдемо до неї і забуваємо її в солодкий час. Найдорожче за усіх. Мамо, тобі низесенько вклонюсь. Мамо, за тебе Богу помолюсь. Мамо, прийду я знов на твій поріг. Мамо, ти найдорожче за усіх. Цю праведну любов, яку беру в дорогу, і доброту від матері дано. Куди б не йшла, тамуючи тривогу, усюди світить мамине вікно. Найкраще.
таких як щедрість, радість, їх багато. Це милосердя, спокій, чистота, це вірні співчуття і доброта. Андрій, любов? Любов, надіжі всіх і надіжі. Та й навіть твоє одне, солити серце славу головне, святе найкраще світі слава мати. Мамине? Ні. Мамине? Мамине свято, я дуже чай, будемо як мамі сім'ю, я свою маму дуже люблю. Вода, вода. Люба, отче, Люба, мама. Люба, мамочка моя. Я тебе вітаю, кожі ночі, день святковий, тут пісні вбагаю. Тут я в димах, тут у літах. Все ви щаслива, ти в мене краще світі, баба його трива. Чува, дорога? Відповів стрілець, найкраще воля, рік невільник. Ні, правда, обстоював мудрець. Аж тут з куточка обізвав сирітка, ще хлопчик милий та малий. Найкраще в світі слово «мама». І всі сказали разом «мама». Так! Мамо, матінько, матусю, я добра від тебе чуся. Ти найкраща в світі, мама, добра, ніжна і ласкава. Мамо, матінко, матуся, мама, цей день ти освята по любову свою, по бажанню, та краще свого серця тобі щу. Софія,
Бузок процвітає, на повітря і землю буяє. Thank you.
Бачите, мама, щоб обняла дитину. Yeah.
Люська брунулька. Ямуся, ходи сюди. Сапочка у глині, саза на коліні, пальчики зелені, плаття у смалені, на щоках сліди під сліз. У така жмуря дівчинка брунуля, ланку вона встала, польщини прибрала, і надула губки, чи чистити зубки. Умивалась на швидку, груд увесь на руснику. От така гарнуля дівчинка брудмуля. Молодець. Мамы,
Божинько вдосний, дякує за те, що робу дітям і онукам годить. Божинько вдосний, дякує за те. Ласки Божої ми бажаємо.